Всім привіт! Вітаю вас на каналі про вязання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні в нас розпаковка. У мене з'явилась ідея. Я думаю, що це буде цікаво в тому числі. Ось прийшло дві посилки. Не подумайте, це не б'юті-блог. Я думаю, що ви здогадаєтеся, для чого я це вже це все купила. Навіщо так багато? Ну, не знаю, не скажу. Це щось цікаве, да? Це, як ви бачите, оченята. Тут є і оченята, і носики. Ось тут. І є ось така краса, можливо, макіяж тут можна буде зробити. Ой, як гарно. Так, це одна посилочка така маленька. Далі трошки більша. Етикетка. Ось стільки краси. Я її раніше не в'язала, але бачу, що дівчата в'яжуть. Навіть на одному українському каналі я бачила майстер-клас, як в'язати з цієї пряжі. Мені стало теж цікаво. Дуже приємна, м'яка. Хоч вона і штучна, але синтетична, але дуже приємна. Це пряжа Гімалая Дольфін Бейбі. Я хочу зв'язати іграшки з цієї пряжі, хоча я думала, що іграшки я вже в'язати зовсім не буду. Але в мене тут є одна цікава ідея. Мені потрібно зробити подарунок, і я хочу зробити подарунок. Я вам потім зніму відео і розкажу, кому цей буде подарунок, коли я вже це все зв'яжу, побачимо, що з цього вийде в мене. Мені самі цікаво, я ще не в'язала. Так, кольори. Це ось такий світлий бузковий. Можливо, ось вам видно. Рожевий, червоний. Це ось відпала етикетка. Можливо, комусь потрібно буде відтінки побачити, які. Я вибирала так, можна сказати, на око. Так, це в нас світло-сірий. Ось такий колір. Далі зелений. Щось мене останнім часом тягне на зелений. Я вирішила теж взяти зелений колір. І ось таких два. Це буде на основа на тіло. Темніший. Ось такий бежевий і світлий бежевий. Ось такий. І білий колір. Білий завжди потрібно в іграшках. Так, дві. Ще ось такі взяла Alize Artisan Super Wash. Я планую зв'язати шкарпетки. Мені ці кольори сподобалися. Знов зелений. Дуже вони такі гарні. Скажіть, що вони гарні. Скажіть, хто в'язав з цієї пряжі. Можливо, підкажете якісь особливості в'язання з неї. Бо я з такою ще не в'язала шкарпетки. Я взагалі дилетант в'язання шкарпеток, знаюсь вам чесно. І давно я хотіла трикотажної такої пряжі пов'язати. Це Yarnap Cotton Swab. Моток великий, 310 грам. І колір теж світло-бежевий. Я хочу в'язати корзинки для різних дрібничок. І естетично мені подобається, як вони виглядають. Я ще чекаю, мають бути такі дерев'яні кружечки, щоб зробити дно з них, щоб вони тримали класну форму. Я побачу, що з цього вийде. Обов'язково поділюся з вами. Ось така невеличка розпаковка в нас вийшла.
такої багато краси, дуже тактильно приємна ця пряжа, хоч вона і не натуральна, але дуже приємна. Деколи я люблю такий якийсь декор або навіть іграшки в'язати щось пухкеньке, м'ягеньке. Супер. Якщо у вас є досвід роботи з такою пряжею, поділіться, чи сподобалась, чи якісна вона.